Добрий день, шановні колеги. Кафедра менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Державного закладу вищої освіти Університет менеджменту освіти Національної академії педагогічних наук України запрошує всіх керівників закладів загальної середньої освіти, педагогів, наставників, інтернів на сьогоднішній захід у межах серпневої конференції «Учені Національної академії педагогічних наук України учителям». І сьогодні вашій увазі ми транслюємо наш захід із теми «Нормативно-правові засади та науково-методичний супровід адаптивного управління організацією педагогічної інтернатури у закладах освіти». Слід зазначити, що педагогічна інтернатура надзвичайно важлива ланка у становленні інтерна як педагога, як фахівця, як людини, яка здійснює навчання, виховання і розвиток учнів у закладах загальної середньої освіти. Наступний слайд, будь ласка. Передусім, необхідно розповісти про нормативно-правові засади організації педагогічної інтернатури у закладах освіти. І тут слід наголосити на тому, що запровадження педагогічної інтернатури – одне із завдань плану заходів із реформування IT-освіти, затвердженого спільним наказом Міністерства освіти і науки України та Міністерства цифрової трансформації України від 23 грудня 2021 року. Міністерство освіти і науки України затвердило положення про педагогічну інтернатуру, і відповідний наказ МОН України від 25 жовтня 2021 року за номером 1128 було зареєстровано в Міністерстві юстиції України 24 грудня 2021 року. Крім того, це положення про педагогічну інтернатуру визначає порядок проходження педагогічної інтернатури педагогічними працівниками закладів освіти, що забезпечують здобуття повної загальної середньої освіти. Наступний слайд, будь ласка. І зараз ми розглянемо, що ж є педагогічна інтернатура і які суб'єкти педагогічної інтернатури у закладах загальної середньої освіти. Слід зазначити, що педагогічна інтернатура є системою заходів, які спрямовані на підтримку педагогічного працівника закладу освіти, призначеного на посаду вперше, у провадженні ним педагогічної діяльності та набутті, вдосконаленні його фахової майстерності. Педагогічна інтернатура організовується відповідно до наказу керівника закладу освіти, що видається у день призначення інтерна на посаду педагогічного працівника. І основними суб'єктами педагогічної інтернатури є інтерн, як особа, яку призначено вперше на посаду педагогічного працівника, а також педагог-наставник, як педагогічний працівник із досвідом педагогічної діяльності, як правило, не менше 5 років за відповідною спеціальністю, такою самою або спорідненою предметною спеціальністю або спеціалізацією, який здійснює супровід та підтримку в педагогічній діяльності педагогічного працівника протягом першого року професійної діяльності. Далі, важливу роль відіграють основні завдання педагогічної інтернатури, які ми розглянемо на наступному слайді. Основні завдання педагогічної інтернатури у положенні про педагогічну інтернатуру визначено основні 4, які мають бути реалізовані керівником, педагогічним колективом, наставником, інтерном, для того, щоб можна було говорити про ефективність організації педагогічної інтернатури у закладах загальної середньої освіти. Перше завдання – це створення системи професійної
професійно-педагогічної адаптації інтерна до умов педагогічної діяльності, формування сприятливого мікроклімату та відчуття соціально-психологічного комфорту, встановлення доброзичливих взаємовідносин із учасниками освітнього процесу. Другим завданням є набуття інтерном фахових компетентностей, педагогічної майстерності, формування професійної готовності інтерна до самостійної педагогічної діяльності. Третім завданням є формування поваги до професії та сумлінного ставлення до трудової діяльності. Четвертим завданням є формування інституту наставництва у закладах освіти та розвиток професійних спільнот педагогічних працівників. На наступному слайді ми розглянемо основні обов'язки керівника закладу освіти щодо організації педагогічної інтернатури у закладі освіти. Слід зазначити, що визначено 4 основні площини, в яких керівник закладу освіти здійснює обов'язки щодо організації педагогічної інтернатури, і ними є, будь ласка, переключіть слайд на обов'язки керівника закладу освіти. Перша площина – це видання наказу про організацію педагогічної інтернатури, затвердження програми педагогічної інтернатури та за необхідності внесення до неї змін. Другим обов'язком є створення необхідних умов у закладі освіти, що сприяють проходженню педагогічної інтернатури. Наступним обов'язком є ознайомлення інтерна із напрямами діяльності закладу освіти, правилами внутрішнього трудового розпорядку, правилами охорони праці і техніки безпеки, правами та обов'язками, зазначеними в посадовій інструкції педагогічного працівника. І четверта площина обов'язків керівника закладу освіти – це координація діяльності педагога-наставника та інтерна. Крім того, основними заходами педагогічної інтернатури у закладах освіти є такі. По-перше, це проведення з інтерном індивідуальних консультацій та наставницьких бесід. По-друге, це допомога інтерну у підборі відповідної літератури, підготовці навчальних занять, розробленні дидактичних матеріалів. По-третє, це взаємовідвідування навчальних занять, відвідування уроків досвідчених педагогічних працівників. По-четверте, це здійснення моніторингу результатів навчання учнів. По-п'яте, це вивчення інтерном досвіду кращих педагогів шляхом аналізу їхніх веб-сайтів, веб-ресурсів, професійних спільнот, а також періодичних професійних видань. По-п'яте, це участь у тренінгах, навчальних семінарах із методичних питань, творчих звітах педагогічних працівників. Крім того, наступний захід – це психологічний супровід інтерна. Цей психологічний супровід може здійснювати як психолог закладу загальної середньої освіти, так і педагог-наставник, який, власне, здійснює із інтерном індивідуальні консультації, наставницькі бесіди і в процесі них може забезпечувати психологічний супровід інтерна. І наступний захід – це залучення інтерна до партнерської взаємодії із науковими, науково-педагогічними та педагогічними працівниками до участі у професійних спільнотах педагогічних працівників. Крім того, слід зазначити, що організація наставництва у педагогічній інтернатурі у закладах освіти має бути таким процесом, в якому педагог-наставник усвідомлює свої обов'язки. І, звичайно, ці обов'язки може виконувати педагогічний працівник із досвідом педагогічної діяльності, як правило, не менше 5 років за відповідною спеціальністю, який здійснює супровід та підтримку в педагогічній діяльності педагогічного працівника протягом першого року професійної діяльності. При цьому може бути досвід роботи не менше 5 років як за відповідною спеціальністю, такою самою, так і за спорідненою предметною спеціальністю або спеціалізацією, за якою проходить, власне, педагогічну інтернатуру інтерн. Далі, обов'язки педагога-наставника може виконувати і керівник закладу освіти або його заступник у випадку неможливості дотримання вимог, передбаченим абзацом 3 пункту 2 положення про педагогічну інтернатуру. І, крім того, відповідно до наказу керівника
закладу освіти педагога-наставника може бути замінено у 4 таких позиціях. По-перше, це звільнення або переведення педагога-наставника із посади педагогічного працівника. По-друге, це письмова відмова педагога-наставника від виконання своїх обов'язків. По-третє, це, наприклад, довготривала відсутність педагога-наставника на робочому місці із поважних причин, наприклад, із причини хвороби, за сімейними обставинами тощо. І по-четверте, це обґрунтована заява інтерна щодо заміни педагога-наставника. Саме у цих випадках обов'язки педагога-наставника може виконувати керівник закладу освіти або його заступник. Далі, наступний слайд, будь ласка. Дуже важливим є виконання обов'язків наставника і виконання цих обов'язків, усвідомлення педагогом-наставником цих 5 таких площин цих обов'язків, бо це не лінійні обов'язки, вони передбачають певну систему дій із інтерном для того, щоб можна було здійснити виконання цього обов'язку. Тому цей алгоритм, він передбачає виконання кількох дій, володіння педагогом-наставником soft skill та hard skills у педагогічній діяльності для того, щоб можна було ефективно передати ці уміння, навички педагогу-інтерну. Зокрема, це перший такий обов'язок – узгодження з інтерном часу та місця проведення заходів педагогічної інтернатури. Другий обов'язок – це особистий приклад і особистим прикладом сприяння загальнокультурному та професійному розвитку інтерна. По-третє, третій обов'язок – це здійснення наставницької підтримки, сприяння адаптації інтерна до педагогічної діяльності, ознайомлення із традиціями закладу освіти, із особливостями організації освітнього процесу, наприклад, структурою уроків, макро-, мікроструктурою, динамікою здійснення, наприклад, цієї участі учнів у навчальному процесі у ході, наприклад, онлайн занять чи офлайн занять. Тобто, власне, ці аспекти, вони надзвичайно важливі, і наставник має показати це на власному прикладі, яким чином він організовує навчально-пізнавальну діяльність учнів або виховний процес із учнями у офлайн чи онлайн режимі. Далі, четвертий обов'язок – це виявлення професійних, методичних проблем під час реалізації інтерном освітнього процесу та сприяння вирішенню цих проблем. Звичайно, це і розбір із інтерном певних педагогічних кейсів, конкретних педагогічних ситуацій, які було виявлено як успішні або, наприклад, неуспішні у діяльності інтерна. Це певний такий алгоритм діяльності з інтерном, який, власне, шукає шляхи виходу із цієї ситуації. І потім із певною такою професійною наставницькою науково-методичною підтримкою педагога-наставника таки знаходить оптимальний вихід із педагогічної ситуації, наприклад, у процесі професійної взаємодії із учнями, із батьками учнів, із колегами, із адміністрацією закладу. Тобто, власне, тут ось навіть і в оцьому четвертому, можна сказати, обов'язку наставника педагогічної інтернатури у закладах освіти включено надзвичайно велика кількість оцих фахових, можна сказати, на високому рівні педагогічної майстерності професійних дій, які може здійснювати педагог-наставник, демонструючи особистий приклад для інтерна. І крім того, звичайно, п'ятий такий обов'язок наставника – це спільне з інтерном звітування про результати виконання програми педагогічної інтернатури на засіданні педагогічної ради. Звичайно, цю програму необхідно укласти. Звичайно, з цією програмою необхідно завчасно ознайомити інтерна для того, щоб він міг вибудувати собі оці мікродії, можна сказати, відшліфувати мікрокомпетентності і компетенції для того, щоб можна було далі говорити
про загальні глобальні компетентності, які передбачають і взаємодію із учнями, із батьками, із колегами, із адміністрацією закладу. І, звичайно, тільки в тому випадку можна говорити про успішне виконання і усвідомлене виконання інтерном цієї програми педагогічної інтернатури і успішне звітування на педагогічній раді. Далі, наступний слайд, будь ласка. Слід зазначити, що дуже важливу роль відіграє також і усвідомлення інтерном своїх обов'язків, адже вони теж мають таке нелінійне, можна сказати, значення. Вони структуровані і вони передбачають кожен обов'язок, ніби їх тільки 5, небагато, але там ціла глиба всього того, що має усвідомити собі інтерн за допомогою педагога-наставника, за допомогою педагогічного колективу, за допомогою керівника або заступника керівника закладу освіти, щоб можна було усвідомлено включитися у виконання цих обов'язків і успішно звітувати на педагогічній раді про те, що ці обов'язки він виконав на належному рівні. Так от, першим обов'язком це безпосередньо ознайомлення із посадовою інструкцією і дуже глибоке її вивчення, адже перший обов'язок – це виконання своїх професійних обов'язків згідно з посадовою інструкцією та обов'язків, покладених на інтерна трудовим договором і правилами внутрішнього розпорядку, визначених установчими документами закладу освіти. Тобто, власне, оця базова така потреба – це глибоке вивчення посадової інструкції і своїх обов'язків для того, щоб успішно приступити до їх виконання. Далі, другий такий обов'язок – це організація освітнього процесу із урахуванням психолого-фізіологічних, вікових особливостей учнів, специфіка навчального предмета або, наприклад, інтегрованого курсу. Далі, це наступний обов'язок, третій – це наполеглива праця над набуттям компетентності зі спеціальності. Наприклад, це може бути предметна спеціальність, спеціалізація. Далі, компетентності із педагогіки, психології, необхідних для забезпечення процесу навчання, виховання, розвитку особистості, у тому числі осіб із особливими освітніми потребами. Також здійснення моніторингу педагогічної діяльності та аналізу педагогічного досвіду. Крім того, проведення освітніх вимірювань, застосування освітніх технологій і методів навчання, ефективних способів взаємодії між усіма учасниками освітнього процесу. Ви бачите, наскільки ємкий такий це енергозатратний третій обов'язок, можна сказати, інтерна педагогічної інтернатури, який включає в себе досить таки велику кількість тих обов'язків, які він має виконати у межах виконання оцього третього блоку обов'язків. Далі, наступний, четвертий блок – це самостійний вибір форм, видів, напрямів та суб'єктів надання освітніх послуг із підвищення кваліфікації. І, крім того, п'ятий обов'язок – участь у засіданнях професійних спільнот педагогічних працівників, у семінарах, у практикумах, у тренінгах, у вебінарах, у майстер-класах із метою вдосконалення педагогічної майстерності, обговорення багатьох важливих професійних проблем. І зараз, наприклад, кафедра менеджменту освіти та права Центрального інституту післядипломної освіти Університету менеджменту освіти надає дуже багато можливостей для того, щоб можна було залучити педагогів, наставників, інтернів, керівників закладів загальної середньої освіти до курсів підвищення кваліфікації, до масових науково-методичних заходах, які мають практично спрямований характер. І обов'язково в них реєструються у реєстраційних формах всі категорії наукових і науково-педагогічних працівників. Це дає можливість викладачам кафедри менеджменту освіти та права, нашої рідної кафедри, викладачем якою я є і керівником якої є Зоя Вікторівна Рябова, доктор педагогічних наук, професор. Це дає викладачам нашої кафедри можливість спілкуватися із усіма категоріями педагогічних працівників, виявляти їхні проблеми і очікування, даючи їм перед масовим науково-методичним заходом, наприклад, лист очікувань. Далі, здійснюючи фідбек, наприклад, з
заходів, які відвідують керівники закладів загальної середньої освіти чи педагогічні працівники, наставники, інтерни, і таким чином коригувати наступні теми, виявляти ті проблемні точки, які дозволяють педагогам мати партнерські взаємовідносини із нашою кафедрою. І ми запрошуємо наших колег до співпраці із нами. І на останньому слайді нашої презентації будуть всі контактні дані, за якими ви можете пройти курси підвищення кваліфікації, за якими ви можете укласти документи із Центральним інститутом післядипломної освіти і, звичайно, обрати собі ті курси, які необхідні для вас, і залучити ваших інтернів до певних масових заходів, які дозволять удосконалити рівні професійної майстерності і виконати успішно оцей весь комплекс обов'язків інтерна педагогічної інтернатури, а наставникам виконати успішно обов'язки наставницькі щодо науково-методичного супроводу своїх інтернів у закладі загальної середньої освіти. Далі, наступні, будь ласка, слайди. Слід зазначити, що ці обов'язки інтерна і наставника дуже чітко потім акумулюються у певній програмі із педагогічної інтернатури. І ці документи педагогічної інтернатури, як то наказ про організацію педагогічної інтернатури, програма педагогічної інтернатури, звіт про виконання програми педагогічної інтернатури, вони мають надзвичайно важливе значення і мають пропрацьовуватися і керівником закладу загальної середньої освіти, і заступником керівника закладу загальної середньої освіти, спочатку із педагогом-наставником, для того, щоб він усвідомлював собі, які види документації необхідно заповнити, підготувати, звітуватися, і, звичайно, потім, щоб можна було говорити про те, що педагог-наставник кваліфіковано здійснив ознайомлення педагога-інтерна із цими важливими документами, згідно з якими йому потрібно звітуватися, і згідно з якими необхідно діяти у межах оцього 1 року педагогічної інтернатури. І от такий наказ про організацію педагогічної інтернатури видається керівником закладу освіти у день призначення інтерна на посаду педагогічного працівника. Далі педагогічним працівником, наставником і педагогічним працівником інтерном складається програма педагогічної інтернатури, яка затверджується керівником закладу освіти та передбачає теоретичну і практичну допомогу інтерну, що спрямована на розвиток професійних компетентностей. І, крім того, третім важливим документом є звіт про виконання програми педагогічної інтернатури. Звичайно, цей звіт заслуховується на засіданні педагогічної ради, за результатами якого інтерну можуть надаватися рекомендації щодо подальших напрямів професійного розвитку. І ці рекомендації відображаються у відповідному наказі керівника закладу освіти. Тому надзвичайно важливо пропрацювати ці документи для того, щоб можна було плавно, але динамічно включитися у виконання обов'язків і наставника, і інтерна. Наступний слайд, будь ласка. Слід зазначити, що дуже важливим кроком є наказ про організацію педагогічної інтернатури, в якому міститься, по-перше, інформація про інтерна, по-друге, інформація про педагогічного працівника, на якого покладається виконання обов'язків педагога-наставника, і, по-третє, інформація про строк проходження педагогічної інтернатури. Оскільки наказ видає керівник закладу освіти, йому варто врахувати всі ці 3 компонента, які входять до наказу про організацію педагогічної інтернатури. І, крім того, строк педагогічної інтернатури становить 1 рік, що відраховується від дати видання наказу про організацію проведення педагогічної інтернатури, і до строку інтернатури включається період тимчасової непрацездатності інтерна та час його перебування у відпустці. Тобто, власне, ці аспекти необхідно враховувати керівникові закладу загальної середньої освіти. Далі, наступний слайд, будь ласка. Слід зазначити, що
Дуже важливу роль відіграє такий документ, який є дороговказом, можна сказати, так би мовити, дорожньою картою наставника і інтерна упродовж року проходження інтерном педагогічної інтернатури. І ця програма педагогічної інтернатури передбачає теоретичну і практичну допомогу інтерну, що спрямована на розвиток професійних компетентностей. Зокрема, тут необхідно здійснити такі кроки, які дозволять врахувати дуже важливі аспекти. По-перше, це ознайомлення з нормативно-правовими актами, що визначають особливості діяльності закладу освіти, що визначають особливості організації освітнього процесу у конкретному закладі освіти, а також посадові обов'язки педагогічного працівника. Крім того, слід врахувати застосування сучасних методик і технологій. І тут важливо інтерну побачити, яким чином методики, технології того чи іншого навчального предмету враховує наставник, коли він організовує офлайн навчання, наприклад, виховні аспекти взаємодії із учнями в офлайн режимі, тобто очно. Да? Далі, важливо показати інтерно, яким чином організовуються і застосовуються сучасні методики і технології навчання і виховання, коли ми здійснюємо освітній процес у онлайн режимі. Тобто, власне, якби у мережах, да, наприклад, Zoom, Big Blue Button, да, Google Meet. Тобто, власне, тоді, коли ми маємо із учнями пропрацювати в онлайн режимі, онлайн навчання, ті важливі аспекти конкретної теми із конкретного навчального предмету. Це є надзвичайно важливим, але адже навіть методика навчання конкретного предмету має свою специфіку. Має свою специфіку тоді, коли ми спілкуємося з учнями очно, а в заочному режимі, можна сказати, да, або онлайн навчання, да, тобто у такому веб-просторі, там ще більше певних особливостей, які впливають на сприйняття учнями навчального матеріалу. І тому, звичайно, дуже важливо показати йому оцю специфіку онлайн-навчання із різних навчальних предметів, різних навчальних дисциплін. Ну і, звичайно, якщо це буде методика роботи із батьками у офлайн і онлайн режимі, і не забуваємо ми ще, що є і змішаний формат навчання, методика роботи із учнями у офлайн і онлайн режимі і у змішаному форматі навчання, методика роботи із педагогічним колективом, із адміністрацією у офлайн і онлайн режимі і у змішаному форматі, да, взаємодії. Ці аспекти дуже важливі. І тут педагог-наставник має, звичайно, відвідувати і курси підвищення кваліфікації, і певні такі цікаві, наприклад, вебінари, цікаві інші заходи масові науково-практичного характеру, які дозволяють розкрити їм оці особливості електронної дидактики і електронної теорії виховання, які дуже важливі, і власне електронної, цифрової, да, дидактики, цифрової теорії виховання і цифрових особливостей взаємодії із батьками, із вчителями, із адміністрацією. Тобто отут в одному блоці застосування сучасних методик і технологій ви бачите, яка глиба має бути опрацьована і наставником, і педагогом інтерном. Далі, наступний такий аспект, який важливо відобразити у програми педагогічної інтернатури, це партнерська взаємодія між учасниками освітнього процесу. Далі, наступний аспект – це формування мотивації та організація пізнавальної діяльності учнів, власне, в офлайн режимі, в онлайн режимі і у форматі змішаного навчання. Далі, наступний аспект – це організація здорового, безпечного, розвивального, інклюзивного освітнього середовища, адже діти можуть бути із особливими освітніми потребами, і це необхідно врахувати і в офлайн, і в онлайн навчанні, і в змішаному форматі. І тому ці аспекти
інклюзії, вони дуже мають усвідомлюватися і керівником, наставником, і, власне, педагогом інтерном. Крім того, це такий аспект, як управління освітнім процесом. І, крім того, це дотримання академічної доброчесності, запобігання і протидія булінгу, цькування та порушення гідності дітей, формування в них культури, нетерпимості до проявів дискримінації та корупції. Тобто, власне, ви бачите, що ця програма педагогічної інтернатури і теоретична, і практична допомога інтерна, вона спрямована на те, щоб можна було удосконалити знання, уміння і навички, підвищити рівень фахової компетентності із таких дуже важливих блоків. І тому нашою кафедрою менеджменту освіти та права розроблено буткемп для педагогів-наставників та педагогів-інтернів, а також для керівників закладів загальної освіти, щоб можна було ці аспекти відшліфувати, щоб можна було про них почути, щоб можна було пройти наш інтенсив і, звичайно, побачити ті всі проблемні точки, з якими потрібно працювати педагогу інтерну із наставником, для того, щоб можна було перейняти найкращий досвід наставника із педагогічним колективом конкретного закладу, для того, щоб можна було перейняти цей досвід. І, звичайно, цей буткемп, який розроблений працівниками нашої кафедри, зокрема Зоєю Вікторівною Рябовою, доктором педагогічних наук, професором, завідувачем кафедру менеджменту освіти та права, і мною, Острянською Оленою Анатоліївною, доцентом кафедри менеджменту освіти та права, кандидатом педагогічних наук. Цей буткемп, він спрямований на те, щоб можна було удосконалити і роботу педагогів-наставників, і педагогів-інтернів, а також надати певні такі практичні поради керівнику закладу загальної середньої освіти, наставнику інтерну, для того, щоб можна було ефективніше пропрацювати цю програму педагогічної інтернатури і організувати цей процес на якісному рівні. Далі, наступний аспект, будь ласка, ви можете бачити на наступних слайдах, будь ласка, переключіть наступні слайди, що програма педагогічної інтернатури може включати як загальні положення, які передбачають назву закладу освіти, підставу для розробки програми, мету реалізації програми, завдання реалізації програми, термін реалізації програми, учасники реалізації програми та очікувані результати реалізації програми із педагогічної інтернатури у закладах освіти. Далі другий такий блок, це план заходів педагогічної інтернатури, які передбачають зміст заходів, термін виконання заходів, відповідального за виконання заходів, очікувані результати. Та також третій такий компонент – це індивідуальний план роботи інтерна, який передбачає зміст роботи інтерна, термін виконання заходів, а також очікувані результати. Наступний слайд, будь ласка. Тому дуже важливо оці складові компоненти програми педагогічної інтернатури пропрацювати, бачити їх важливість і, звичайно, ці всі аспекти теоретичної і практичної підготовки включити в цю програму. Тут у цьому слайді, який ви зараз бачите, під третім пунктом, так, і четвертий слайд, будь ласка, наступний слайд, означено ті основні аспекти, які необхідно включити у програму педагогічної інтернатури. Вони розшифровують ту нашу схему, яку ми тільки що бачили на екрані, для того, щоб ефективно організувати педагогічну інтернатуру. Тому, будь ласка, ви можете з ними познайомитися із цими пунктами і використати їх у роботі. Далі, наступний слайд, будь ласка. Слід зазначити, що надзвичайно важливим є оплата праці педагога-наставника педагогічної інтернатури у закладах освіти. І згідно із положенням про педагогічну інтернатуру, вона передбачена, ця оплата праці, і згідно із статтею 23 Закону України про повну загальну середню освіту,
За виконання обов'язків педагога-наставника призначається доплата у граничному розмірі 20% його посадового окладу, тобто ставки заробітної плати в межах фонду оплати праці закладу освіти. І, звичайно, це все відбувається відповідно до законодавства і відповідно до можливостей конкретного закладу загальної середньої освіти. Наступний слайд, будь ласка. Слід зазначити, що у нашому інституті, Центральному інституті післядипломної освіти, кафедрою менеджменту освіти та права, кафедрою управління освітою Українського відкритого університету післядипломної освіти здійснюється науково-методична підтримка організації заходів педагогічної інтернатури. Згідно із нормативно-правовими документами, таку науково-методичну підтримку організації заходів педагогічної інтернатури можуть здійснювати заклади вищої та післядипломної педагогічної освіти, наукові, науково-методичні та методичні установи, центри професійного розвитку педагогічних працівників. І слід зазначити, що ми кафедрою менеджменту освіти та права здійснюємо науково-методичну підтримку керівників закладів загальної середньої освіти, педагогів-наставників та педагогів-інтернів щодо ефективної організації заходів педагогічної інтернатури. Я говорила, що нами розроблено буткемп для керівників, педагогів-наставників та інтернів. І тут ось ми таку титульну сторінку включили у нашу презентацію. Із цим буткемпом ви детальніше зможете ознайомитися на курсах підвищення кваліфікації, які заплановані у 2024 році у Центральному інституті післядипломної освіти, університету менеджменту освіти. І тут є посилання на сайт, посилання на той пакет документів та адреси замовників, наприклад, курсів підвищення кваліфікації на 24 рік, із якими співпрацює наша кафедра менеджменту освіти та права. Він розміщений у нас на сайті, і ви можете з ним ознайомитися. То цей буткемп, він передбачає те, що ми надаємо такий концентрований на курсах підвищення кваліфікації, концентрований виклад навчального матеріалу, який є змістом кількох навчальних занять у процесі курсів підвищення кваліфікації, і потім далі ці заняття можуть бути продовжені на дистанційному етапі підвищення кваліфікації для того, щоб можна було пропрацювати ці компетентності і, звичайно, відшліфувати, удосконалити їх. Тому запрошуємо, будь ласка, шановних керівників, педагогів-наставників, педагогів-інтернів до участі у наших курсах підвищення кваліфікації у Центральному інституті післядипломної освіти, зокрема на нашій кафедрі менеджменту освіти та права. І хочу подякувати вам сьогодні за увагу і зазначити, що наші заходи, які присвячені професійному розвитку педагогів-наставників, полімодельному професійному розвитку педагогічних, науково-педагогічних працівників і, зокрема, педагогів-інтернів та керівників закладів освіти, вони тривають. Наші заходи проводяться і в межах акцій, які проводилися у межах війни, наприклад, це і освітня ватра перемоги, і переможні обрії освіти. І кожного року в Центральному інституті післядипломної освіти проводяться такі заходи. Ви можете стати їхніми учасниками, ви можете стати спікерами, ви можете стати модераторами, ви можете стати доповідачами із включенням тест-доповіді, наприклад, у матеріали наших науково-методичних заходів. І, звичайно, ви можете стати їх активними учасниками, слухачами, які можуть провести їх потім у себе у закладі загальної середньої освіти, відвідавши наші заходи, наші курси підвищення кваліфікації. Тому ми вас запрошуємо до партнерської співпраці, і ми бажаємо вам натхнення, ми бажаємо вам міцного здоров'я, ми бажаємо вам мирного неба у нашій переможній Україні задля ради щастя дітей,
заради щастя батьків, заради вашого щастя, заради нашого спільного щастя, українського щастя, нашої перемоги. Дякую вам за увагу. Запрошую до партнерства і до нових зустрічей. Хай щастить. Дякую.